Не згодні перейменувати Южне. Виступити проти змін назви міста зібралися громадські активісти та депутати. Круглий стіл відбувся 8 грудня у малій залі Палацу культури «Дружба». До обговорення ситуації долучились депутати міської ради попередніх скликань. Учасники круглого столу висловили свої міркування про ймовірні причини перейменування міста. Чаще і чаще все-таки думається, що це робиться спеціально. Чому? Вот нам кинули эту кость и отвлекли от чего-то другого. Что они делают? Очень часто бывает так. Вы посмотрите, сколько таких моментов бывает, которые мы с вами уже прожили вот за эти годы последние, когда вбрасывается что-то. И вот это начинает народ обсуждать, начинает обсуждать. И даже уже забыли о том, что цены повысились, тарифы повысились. Больше всего надежды на успешный исход мне придает тот факт, что они, ну, они в данном случае, да, как правительство, пытаются решить вопрос какими-то шахермахерскими методами, типа переименования населенного пункта. Если власть чувствует себя настолько неуверенно, я думаю, что все будет хорошо, и Южный у нас останется Южным. Хотел бы подчеркнуть нашим жителям, что это обычный вброс. Это вброс, где кто-то что-то там сказал, для того, чтобы привлечь ваше внимание. Этот старый ход давно понятен, тем более тем, кто, ну, даже не жил раньше, приехал в наш город, давно все общаются с детства. И знают старый фокус. Крикнули, держи вора, в это время залезет к вам в карман. Никто сегодня переименовывать город не будет, потому что это нужны деньги. Без денег у нас сегодня не делается ничего. До обговорень долучився народний депутат України Микола Скорик. Йому голова громадської організації «Любава» Тетяна Макогоненко передала зібрані підписи мешканців Южного проти перейменування міста. Ми сьогодні прийняли звернення до народного депутата України о том, чтобы нас как бы поддержали на уровне верховной власти. Хочется верить, что нам помогут. Главное, чтобы быть услышанными не только в пределах нашего города, но и в Одесской области и Верховной Раде. Надеюсь на разум людей, депутатов. Активісти запевняють, що южниці були одностайними щодо зміни назви міста. За кілька тижнів вдалося зібрати майже 3 тисячі підписів. Тетяна Івановна організувала збір підписів в Любаві, а я попросила у представителя Совета ветеранов, дайте мені кілька листів. Я часто їжджу на дачу, і люди, які їздять, зараз якраз був сезон такий, що якраз вони просто зараз зайняті сільськогосподарськими роботами. Я в автобусі підпишу. Ви знаєте, я взяла 3 листа. У меня в один день этих листов не хватило. И за все время, я там несколько дней потом брала новые листы, подписывала, за все время только 2 человека отказались подписывать. Я не могу сказать, что все единогласно 100% южницы, но то, что это 95-97% южницев за то, чтобы Южный остался Южным, я уверена на 100%. Депутат Верховної Ради Микола Скорик застеріг, що змінити назву міста може не лише Верховна Рада. Таке рішення може прийняти Кабмін як впорядкування географічної назви. Ми будемо, звичайно, звертатися до Кабінету міністрів з проханням цього не допустити, це неправильно. А якщо нам це не вдасться, ну, досягти консенсусу з державними чиновниками Кабінету міністрів, мабуть, ми будемо звертатися до суду. Для того, щоб щось перейменовувати, потрібно спитати у жителів саме міста Южного. І саме вони мають вирішувати, називати їх місто Південне тепер, чи називати Южне, як вони звикли. І саме головне, що на сьогоднішній день проблема, от мені кажуть, що проблемою переименування намагаються відвлечь проблему від уничтоження Одеського припортового заводу. І головною проблемою для міста Южне на сьогоднішній день, учитывая, що припортовий завод є градообразуючим підприємством, є зберігання припортового заводу як діючого підприємства. От це головна проблема. Більше про круглий стіл з питання перейменування Южного дивіться у програмі «Об'єктив».